Чи купаєтесь ви в океані? А вам не холодно? З такими питаннями я приставала до португальців, як тільки приїхала в Португалію. Бо погодьтесь, бачити перед собою таку красу і обмежитися лише валянням на піску – так собі задоволення. Привіт-привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Іріска in Portugal. І сьогодні я поділюсь з вами інформацією, чи можна купатися в океані в Португалії. Під словом «можна» я маю на увазі, чи комфортно це робити. Відповідаючи на це питання, варто розуміти, про яку частину Португалії ми говоримо. Так от, я проживаю в центральній частині Португалії і, звісно, чим вище ми будемо підніматися на північ, тим океан буде холоднішим. Середня температура, річна середня температура на португальському узбережжі Атлантичного океану змінюється від 16 до 24 градусів. Якщо ми повертаємося знов до центральної частини Португалії, то зимою це буде десь 15-16 градусів, а влітку, якщо вода прогріється до 19 градусів, то це вже буде вау, супер! Влітку португальці спускаються на південь країни, в район Алгарве. Тут океан найтепліший. І якщо ще буде спокійним, то може здатися, що відпочиваєш на морі. На своїх узбережжях в центральній та північній частині португальці майже не купаються. Хоча деколи трапляються випадки, що можна зустріти справжніх моржів та гарячу молодь, які занурюються у цю воду. Минулого літа я пішла стопами португальців і запланувала свою відпустку у місті Портімау, це Алгарве. І, звісно, і за температурою, і за хвилями було зрозуміло, що це не море. Ви тільки подивіться на цю красу. І доїхала я до неї на власному авто за 5 годин. Плюс мала вдачу орендувати гарне житло за невисокою ціною. В результаті в цьому році серйозно розглядаю цей самий варіант. Я проживаю у місті Коїмбра і до найближчого пляжу мені їхати 40 хвилин. Це якщо піднятися на північ до міста Фігейра-да-Фош. Але найближче – це не завжди найкраще. Справа в тому, що окрім нижчої температури води, на півночі також сильніші вітри. З мого досвіду, після такого вітряного відпочинку починає дуже боліти голова і доводиться пити потім таблетки і згадувати це все і думати, краще б я побула вдома. Тому, коли мова йде про океан, я завжди спускаюсь тепер нижче, на південь. І мій улюблений регіон – це Лейрія. Давайте поїдемо туди разом і відкриємо купальний сезон! З півночі на південь Португалія багата на крихітні села із чудовими пейзажами. Сан-Педро-де-Моель розташована в маленькій бухті в самому серці найбільшого соснового лісу Португалії. Цей ліс засадив місцевий король ще у 13 столітті. А оцей наступний король Дініс значно цей ліс розширив. І здається, що це рішення Дініс приймав не сам. Тому от який йому пам'ятник возвеличили у центрі селища. Цей пляж вважається одним з найкрасивіших на Срібному узбережжі, що простягається від Порту до Лісабона. Ну і яка ж Португалія без маяка і love story. Це маяк, а це скеля, яку називають скелею ностальгії. Бо одна герцогиня приходила сюди оплакувати свого чоловіка, якого було вбито через змову проти короля.
Дехто стверджує, що навіть сьогодні можна почути плач молодої вдови між відлунням океану, що б'ється об скелі внизу. Не меншої романтичної аури село додає її колишній найбільш відомий мешканець-поет Афонсо Лопес Вієйра. Це Португалія. Там, де зникає суходіл і починається океан, це дім мій, де я кохав, мріяв і страждав. Тепер і ви почули поезію Афонсо, правда, у моєму перекладі. Тому, якщо щось не так, це я, не Афонсо. Перші рази, коли я їздила на океан, тут, в центральній частині Португалії, я лише милувалася красотами та медитувала серед гори піску. Але потім в якийсь момент вже не було змоги вести внутрішні дебати, що і без купання ок, і я почала купатися. І важливо купатися до обіду, коли хвилі ще невисокі, вода спокійна і навіть можливо поплавати. А от після обіду вже купаються одні моржі і професіонали. І ще буває, що можна зустріти справжніх ентузіастів, бо треба знати, що робити з цими хвилями. По відео вам може здатися, ну які ж це хвилі, так? Але не потрібно плутати їх з морськими, бо хто купався в океані, той знає, наскільки він підступний і наскільки він сильний. Спочатку він тебе манить, ласково заманює, і потім він може включити всю цю міць. Я справді сьогодні хотіла зануритися в океан вперше у 2023 році. Але ми з Євою були трошки неросторопними. Спочатку носили водичку відерцями, потім просто сиділи, чилились. Потім обідали. І за весь цей час океан повністю змінив свій настрій. Свій купальний сезон я хотіла відкрити разом з вами. І дійсно була на це налаштована, але поряд із аномальною теплою погодою в Португалії в ці дні, коли плюс 33, плюс 34 в день, прийшли і піщані бурі, які закрили сонце. Піднялись хвилі після обіду, тому це купання ми переносимо. І я хочу як висновок сказати вам, що якщо ви хочете насолодитися океаном в Португалії, то робіть це до обіду. Звісно, ви маєте ментально на це налаштуватися, бо це не 24 градуси, але як тільки ви освіжитесь, як тільки ви відчуєте всю цю спокійну міць, ось, ви будете в задоволенні, і це буде такий кайф, як після тренування, на яке важко налаштуватися, але після того ти отримуєш неймовірне задоволення. Я бажаю нам скорішої перемоги, щоб кожен українець міг спокійно насолодитися літом у сильній та незалежній державі, або поїхати за кордон, навіть у саму Португалію. І буду вдячна вам за вподобайки, за коментарі, за зворотній зв'язок. І також пишіть, будь ласка, які теми вам цікаві. А з вами була Іриска. Підписуйтесь на мій канал. Цьомики, бомики, а держа.